літак зроблений в такому стилі, що в нього максимально все відкрито. Так, про свій саморобний літак розповідає пілот з Вінниці Віктор Маслій. Він для чоловіка п'ятий. Каже, проєктуванням займається з 86-го року. У мене хобі, я роблю літаки, проєктую і випускаю як їх в небо. А в мене вийшло, ті літаки трошечки більші. І в мене залишались матеріали. Із залишків цих матеріалів зробив такий маленький літачок для душі. Він літає 100 кілометрів, це комфортна крейсерська швидкість для нього. Крейсерська швидкість 140 кілометрів. Таку швидкість набирає літак «Макряк», розповідає його розробник Олександр Голубніченко із Тернополя. Каже, це була мрія дитинства, яку зробив за 4 роки. У мене колись був літачок у 91-му році, як 12-й. Він мені дуже подобався, і в мене була мрія зробити такий же, але в 2 рази менше. От моя мрія здійснилася, він такий же, але в 2 рази менше. Такий був мультик колись, «Зігзаг Макряк», а Макряк був пілотом. І таким веселим пілотом, як я, то і так і назвав Макряком. І так в мене вся серія йде Макряки. 46 років авіаконструюванням займається черкащанин Віктор Юзва. Сьогодні на виставці презентує свій літак «Синиця». Оцей літачок створений для душі. Ми ж хочемо літати. Ми ж комісію не можемо пройти, ту, що раніше проходили. Це для того, щоб ми продовжили нормальне життя. Вражений виставкою літаків смілянин Сергій. Він тут, каже, другий рік поспіль. Було цікаво послухати людину, яка сама сконструювала цей апарат. Так що є на що подивитися. В принципі, радий, що в Україні є люди, які цим займаються. Вперше на авіафестивалі Світлана. Каже, приїхала з Рівненської області. Найбільше для мене справило враження – саморобні літачки, по які ми пройшли. Це ж треба знати, скільки в нас в Україні майстрів, які можуть з нічого зробити літака. Охочі мали змогу піднятися у небо із досвідченими пілотами. Серед них – черкащанин Дмитро. Ділиться своїми враженнями після польоту. Враження класні, дуже багато видно, що цікаво. Це мій не перший раз, тому нема такого прям вау-ефекту, але в цілому дуже крута штука. На такому заході авіалюбителі можуть не лише поспілкуватися, а й продемонструвати свої нові творіння, розповідає організатор Володимир Осичнюк. Головна мета – це об'єднати пілотів-аматорів, людей, які самі будують, конструюють, модернізують, придумують літальні апарати. І таких людей в Україні дуже багато. І вони розрізнені були. І ми поставили за мету зробити тут центр аматорської авіації. Піднімаються в повітря сьогодні виключно літаки, які зареєстровані, на яких літають пілоти, які мають пілотські посвідчення. За словами Володимира Осичнюка, на заході було представлено сотню літаків з різних міст України. Цьогоріч є на фестивалі і новинки. Пісенний фестиваль, який ми започаткували ще в минулому році. І мені приємно усвідомлювати, що сьогодні вперше в Україні, не знаю, в світі, в одному місці буде звучати найбільше українських пісень про авіацію, які свіжі, вони щойно написані. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.